На базі навчально-методичного центру маю можливість проводити захід з участю жінок, які працюють в секторі безпеки. І сьогодні неординарний, специфічний захід, який ми ще не проводили в цих стінах, це проведення сеансу арт-терапії. А сьогодні час для нашої реабілітації. Ми теж на це заслуговуємо, ми теж черпаємо сили, і наша подруга, наша давнішня партнерка Таня Цимбарецька сьогодні проведе майстер-клас. Ну і я, звичайно, теж декілька дам тих порад, які сама застосовую в своєму житті. І найголовніше, щоб сьогодні на бодай на 2 години наші учасниці нашого майстер-класу, нашої сьогоднішньої зустрічі перезавантажились, переключилися і приділилися час для себе.